Працівники Слобожанської митниці навідалися до 36-ї школи. Там старшокласникам провели показовий урок, де розповіли, як працює митна служба. Подробиці далі. Актова зала школи номер 36. Діти уважно слухають працівників митниці. Ті, в свою чергу, намагаються доступно розповісти дітям, що можна перевозити через український кордон, що таке підакцизні товари і як вести себе при перетині кордону. Наразі для Слобожанської митниці це один з найперших таких заходів в новоствореній організації, в новоствореній структурі. Але я вважаю, що молодь – це наші перспективи в 21-му сторіччі, тому таких закладів і заходів має бути найбільше. Ми намагалися доступною мовою їм розказати про нашу роботу, про наші функції, які ми виконуємо, про нашу організацію. Може, щось для них було незрозумілим, але це дорослі діти, вони сучасні, в 21-му сторіччі, вони використовують різні програми, і тому я думаю, що для них все було зрозумілим. Можливо, вони цими знаннями, цією інформацією колись і скористаються. Директор школи радіє, що наразі є можливість познайомити дітей з сучасними службами не лише по посібниках, а й на ділі. Чудовий урок. Урок, як себе повинен поводити сучасний європеєць. І тому ми дуже вдячні за цікаві нові знання, за досвід, яким сьогодні поділилися з нами співробітники митниці. І взагалі діти для сьогодні, мабуть, відкриття для себе зробили. Вони тепер точно знають, хто такий співробітник митниці, сучасної митниці. Але найбільший захват у дітей викликав практичний показ роботи кінологічної служби Слобожанської митниці. Фахівець з протидії контрабанди наркотиків та зброї Артем Рак та його відданий лабрадор Івсен Лоран в житті Сьома, про якого вечірні новини вже розповідали. Показали школярам, як собаки виявляють наркотичні речовини при перетині кордону. За словами митників, на сьогодні Сьома – зірка Слобожанської митниці. Лише на початку цього року вже дві великі знахідки, тобто виявлення незаконного перевезення наркотичних речовин через кордон. Артем певен, що для дітей корисні такі показові демонстрації роботи службового собаки і радить підліткам не мати діла з наркотичними речовинами ніколи в житті. Не дай Боже, предлагають подержати, взяти, отнести кудись. Бажано не потребляти і навіть не питатися цього зробити. Здається, старшокласники засвоїли урок. Завжди потрібно придержуватися закону України і не нарушати таможні правила. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини.